Чи цікава Чорна Гора для туристів і чим саме? Я би сказав, що Чорна Гора дуже цікава для туристів, тому що якщо роздивитися, пройтися по Чорній Горі, дуже багато є місць, яких, як кажуть, раніше було насадження різних культур, було насадження, дуже було много зроблено, як кажуть, кіфола, вся гора була в кіфолах. Зараз це все порозмивало, якщо подивитися по захарашених, по захарашеному лісі, якщо ходити, можна знайти дуже цікаві кернички, можна знайти, яких є джерело, де можна води напитися. Якщо можна пройтися з другої сторони, з южної сторони Чорної Гори, дуже гарний вид на Королеву, видно Королівський замок, там де був, видно половину Виноградова, Текова. Ну, навіть якщо взяти бінокль, можна подивитися аж на ту сторону Новоселиця, на гору Фрацина, якщо гарний бінокль. Сьогодні ми прийшли до морського ока, так званого, до печери тамплієрів. А ще, крім цих керничок, як ви кажете, які ще місця є такі? Є много для рекреаційних зон. У нас рекреаційні зони у нас є для відпочинку для людей. З сторони в кінці Виноградова, як на Малу Копані їхати, Набокової. Там є озеро, де можна відпочити гарно, бесідки зроблені, де люди ходять, відпочивають, збирають гриби, відпочивають, збирають гриби і там потім собі печуть шашлики, сало, хто що там з дому собі візьме. Що треба зробити ще, аби туристи йшли на Чорну Гору? Бо, як ви перед цим сказали, мало туристів приходить сюди. Більш треба залучати, як Мирославу, таку людину, щоб він пропаганду більше вести? Так, більшу пропаганду вести, щоб у нас є такі золоті місця в Виноградові. Із рослин, скажімо, із дерев, які можуть цікавити людей, які не всюди є? Ясінь білоцвітний з южної сторони над домом Пристрелинка Чорна Гора. У нас знаходиться там, де відпочинок, рекреаційна зона, там, де Чорна Гора, де озеро там є. Весною, коли зацвітає оцей ясінь білоцвітний, ну просто неймовірно, як воно гарно. Виглядає от ця чорна, вроді би, скеля, і на цих скелях ростуть оце ясінь білоцвіти. Ковіла трава у нас є дуже, настойки роблять свої трави. Ну, на червонокнижна трава, її не можна трогати, ну, люди як, хто впізнає її, так потихеньку собі в карманчик вони, для таке. Ну, що можу ще сказати, що... Працювати треба нам ще для цього, щоб туристів завлікати, треба вести, як кажуть, пропаганду, щоб вони більше до нас ходили. Я, добре.